В Одесі просто неба можуть опинитися спортсмени, які виборюють для України золоті медалі на світових першостях. Асоціацію історичного фехтування з приміщення намагається виселити місцева влада. Про битву лицарів із чиновниками Андрій Анастасов. Підвал будинку в центрі Одеси. 150 квадратних метрів вже 10 років займає Асоціація історичного фехтування та реконструкції. Тут спортсмени з цієї громадської організації проводять тренування та теоретичні заняття, ремонтують у майстерні обладунки, панцирі, кольчуги та шоломи. Щороку фехтувальники переукладали з міськрадою договір оренди та залишалися тут на пільгових умовах за 1 гривню на рік. І ось несподіванка. Минулої осені департамент комунальної власності відмовився продовжувати угоду. Потім ми там, скажімо так, неофіційними путями розмовляли, нам сказали, що, скоріше всього, наше приміщення комусь подобалось і його оплатили. Після того ми намагалися кілька разів пробиться через, скажем так, бюрократическую волокиту в наш городской совет, но наши письма исчезали в нем. У вересні можновладці взагалі звернулися з позовом до суду, щоб виселити асоціацію на вулицю. Перше засідання відбудеться наприкінці жовтня. Бійці, які тричі на тиждень відточують тут техніку та удари, навіть не уявляють, де будуть тренуватися, якщо чиновники доб'ються свого. Я не знаю, что я буду делать, я не знаю, что мои одноклубники будут делать, потому что действительно для нас это помещение, это как второй дом. Слід зауважити, що найкращі з одеських фехтувальників регулярно посідають призові місця на міжнародних змаганнях та виступають за національну збірну України, яка, до речі, навесні минулого року у фінальному поєдинку чемпіонату світу в Барселоні сенсаційно перемогла збірну Росії. Смотрите, Украина ломит, ломит Украина. То, что мы победили, это очень серьезная работа Киева, Харькова, Одессы. Такой победы у нас не было много лет. Ми намагалися отримати коментар у профільному департаменті Одеської міськради, проте чиновники прислали довідку, в якій лише констатували наявну ситуацію. А на прохання пояснити, чому саме виселяють спортсменів, відмовилися говорити. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, телеканал Інтер, Одеса.